Я хочу в такій країні жити. Коли я розумію, яким чином ми закінчуємо війну, і чому це станеться, і чому ми тут всі можемо об'єднатися навколо цього, тоді я починаю діяти. От, власне, така дискусія сьогодні у нас буде. Я особисто в ніякі реформи вже не вірю. Зараз ми маємо шанс побудувати нову економіку, створити нову систему цифрової держави, нову систему, скажімо, плавного переходу до прямої демократії. І ми маємо чіткий план, я маю чіткий план, як повернути Донбас, Крим, як виграти ці війни. Доля може посміхнутися всім нам, тільки в тому випадку, якщо ми хочемо цю долю власними руками створити. Невідворотність покарання, дуже чітка незалежна судова вертикаль, чітка незалежна система органів розслідування, от і плюс все те, що приводить, зводить до мінімуму можливості створення умов для того, щоб корупція могла себе почувати добре. Перше і головне завдання президента буде це дати українцям меседж і шанс, що стара гнила система не зможе себе реабілітувати чи відновитися. Ну, наприклад, нас якийсь брехун обманув, прийшов і розказав, я тут такий на собі розсорочку рву, проголосую за це. Ми не маємо з вами розчаровуватися, ми не маємо з вами опускати руки, плюватися. Ми маємо з вами просто взяти і висловити своє волевиявлення як джерело влади. Ми за те, щоб всі абсолютно, всі землі, всю нерухомість зробити так, як я сказав, перевести на блокчейн децентралізовану систему, щоб ця земля, щоб неможливо було шахрайство, як я кажу. Без цього також величезні маємо проблеми. Держава не косюку має платити гроші за підтримку, скажімо так, сільського товаровиробника, а фермеру і тим людям, які займаються індивідуальним сільським господарством. Або ми це робимо і забираємо з їхніх лап країну. Або ми цього не робимо і не скиглимо. От ми робимо і не скиглимо, все. А чекаємо, поки ми будемо 30, 40, можливо там 50 років, тільки доганяти нашу сусіда, нашу Польщу.